Це тренажерний зал обласної дитячо-юнацької спортивної школи у Тернополі. Тут спортсменки розминаються перед тренуванням. Перед тренуванням обов'язково, неважливо, з яким ти настроєм прийшов, ти мусиш розм'ятися, щоб більше привести м'язи в тонус і уникнути травм взагалі, тому що травмуватися при нашому виді спорту – це неймовірно легко. Вікторія Мітюрьова каже, перед чемпіонатом України тренуються 5 разів на тиждень. Вона розповіла, як налаштовується перед змаганнями. Треба обдумати техніку від початку до кінця, до всіх деталей, щоб правильно поєднати, щоб не було ніяких помилок, і тоді буде і відповідно і результат хороший. Вікторія Мітюрьова каже, наразі її особистий рекорд штовхання 4-кілограмового ядра на відстань 12 метрів 98 сантиметрів. А у Дарини Мостової метання 600-грамового списа на 35 метрів. Це, якщо чесно, дуже класні відчуття, коли ти виходиш на доріжку, бачиш перед собою весь стадіон, розумієш, що робиш улюблену справу і на тебе збоку дивляться люди. За 7 років у спорті дівчата здобули понад 30 нагород. Кожна. Вікторія Мітюрьова розповіла, які змагання їй запам'яталися найбільше. Були оці вагомі змагання, чемпіонат України в Кропивницьку були. Я тоді виступала, мені здавалося, що це так середньо, взагалі середньо, там, десь в п'ятірку попаду максимум. І так сталося, що в останніх спробах вже в фіналі я таки виборола своє 3-є місце на чемпіонаті України, і ось саме ця медалька є з міста Кропивницький. Дарина Мостова каже, були й невдачі на змаганнях. Були одні невдачні змагання, в яких в мене були 3 хрестики, тобто жодна спроба не була зарахована. І, значить, на весь стадіон на мене почав кричати тренер. Поплакала, потім тренер пішов підтримав, але якось переборола це все і закінчилося все добре. Тренер з легкої атлетики Леонід Дахновський розповів, як мотивує спортсменок перед змаганнями. Мотивуємо більше розмовами, що от поїдеш на змагання, бачиш, який нас каже світ, подивишся на других людей, себе покажеш. Що давайте, поки є ви молоді, поки маєте сили, здоров'я, давайте себе щось проявляти. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.